На території нашої громади продовжується інформаційно-роз'яснювальна робота серед роботодавців та найманих працівників щодо зниження рівня незадекларованої праці. Днями членами робочої комісії з питань легалізації трудових відносин та заробітної плати Подільської міської ради, до складу якої увійшли представники Головного управління Держпраці в Одеській області, Управління економіки Подільської міської ради та Управління поліції, було проведено інформаційно-роз'яснювальну роботу серед підприємців та працівників, які здійснюють торгівлю у мапах по вулиці Сільськогосподарській та Мельниченка. Сьогодні членами робочої групи Подільської міської ради комісії з питань легалізації заробітної плати та трудових відносин було здійснено очередний рейд на Подільський міський ринок. Метою нашого візиту була інформаційно-роз'яснювальна кампанія щодо оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Вкотре хочу наголосити нашим роботодавцям: оформіть, будь ласка, трудові відносини з найманими працівниками, сплачуйте за них податки, офіційно виплачуйте їм заробітну плату. І тоді ми всі разом зможемо наблизити нашу перемогу. Кожен, сплачуючи податки, підтримує економіку нашої країни в такий нелегкий для нашої країни час. Під час даного заходу, як роботодавцям, так і працівникам, було наголошено на перевагах задекларованої праці, серед яких гідні та безпечні умови праці, виконання роботи, передбаченої трудовим договором, нормований робочий час, оплачувані та неоплачувані відпустки, регулярна виплата заробітної плати, не нижче мінімальної, захист від необґрунтованих штрафів, можливість навчатися та підвищувати кваліфікацію, захист від незаконного звільнення, страхові виплати в разі непрацездатності, пільги для неповнолітніх, додаткові соціальні гарантії для жінок та працівників з дітьми. Також для громадян, які здійснюють підприємницьку діяльність, без реєстрації фізичної особи-підприємця були надані консультації щодо процедури оформлення фізичної особи-підприємця, переліку документів, необхідних для такої реєстрації.